Як вибрати матеріал і які основні вимоги? Вибір матеріалу для різьблення диктується призначенням, видом і формою виробу. Для навчальної різьби використовують переважно деревину із рівномірною, однорідною, без відхилень будовою, з невиразним малюнком, текстурою. Для різьбарських робіт хвойні породи не підходять. Тут слід застосовувати листяні – липу, осику, вільху, березу, грушу, клен, горіх, каштан, дуб, бук тощо. Деревину для різьблення потрібно добре висушити. Допустима вологість 8-10%. Але надто пересушена деревина дає в роботі тріщини, відколи. Вологість впливає на густину дерева. З підвищенням вологості густина дерева зростає. На породах з більшою густиною різьба завжди якісніша. Тому для різьби цінується деревина груші, клена, бука, горіха. Пересушена деревина важко піддається різьбленню. Для невеликих виробів, як от скринька, дощечки, полички, таріллі, з подальшим оздобленням, їх різьбленням орнаментом краще використовувати добре висушену деревину м'яких порід. Липи, вільхи, осики, тополі, рідше берези. Одним із найкращих матеріалів, особливо для плоскорельєфного різьблення, є липа. Її деревина однорідна, м'яка, легка та біла, іноді трохи рожевувата. Після просушування і тривалого зберігання набуває золотавого відтінку, стає міцною, не жолобиться. Вона добре піддається обробці, легко ріжеться в усіх напрямках без відколів. Червонувата деревина вільхи так само м'яка, однорідна, легко ріжеться. Проте дерево вільхи завжди тонке і має в ядрі трухлявину. Тому цю породу доцільно використовувати лише для дрібних виробів. Осика має легку, міцну і, головне, яскраву білу деревину. Цей колір зберігається досить довго. Матеріал дуже стійкий до гниття, тому з давніх часів його застосовують для будівництва колодязних зрубів. Виготовлення посуду. Під час роботи з цією деревиною треба бути особливо уважним, бо деревина осики і тополі має здатність відколюватися під різцем. Сріблясто-сіра деревина берези твердіша від липи та вільхи. Ріжеться однаково в усіх напрямках, але відколюється. Цю деревину доцільно використовувати для вирізання дрібних декоративних накладних елементів у виробництві меблів. З твердих листяних порід використовують деревину дуба, бука, горіха, груші, сливи, шовковиці. Вироби з дуба досить виразні завдяки красивій текстурі, приємній коричневатому кольору. Разом з тим, дуб важкий в роботі, бо його деревина тверда і дуже ламка. В основному з деревини дуба виконують скульптурні роботи та меблі з різьбленим декором. У цих роботах завжди можна простежити техніку різьблення майстра. Деревина бука тверда, з красивою текстурою та кольором, від рожевувато-жовтого до червоно-бурого. Бук використовується здебільшого для дрібних різьблених виробів. Треба пам'ятати, що деревина бука потребує спеціального режиму зберігання в сухому місці. Бо цей матеріал швидко жолобиться і його вражає жучок. Для виконання високохудожнього різьблення необхідно взяти деревину горіха. Багато на кольорові відтінки, з виразною текстурою. Вона добре, майже не відколюючись, ріжеться і обробляється. Деревина груші тверда, однорідна, з ладенькою, ледь виразною текстурою. Має рожево-коричневий колір. Ріжеться в усіх напрямках, не відколюючись. Її найчастіше використовують для створення мініатюр з тонкою обробкою деталей. Деревина клена тверда, з ледь виразною текстурою. Має красивий жовтувато-рожевий колір. Ріжеться клен
важко, але без відколів. Передає найтонші рухи різця. Цей матеріал, як ігруша, краще підходить для мініатюрного різьблення. Майстри художньої обробки дерева використовують деревину сосни, кедра, ялини. Рожевуватого відтінку деревину сосни з чітко вираженими лініями річних кілець в основному застосовують для різьблення елементів у сільській архітектурі. Слід пам'ятати, що при дрібному різьбленні широкі лінії текстури тільки псуватимуть роботу.